Всім привіт! Показую вам наступне невелике замовлення. Житомирська трьохточкова навіска на перевернуту КПП на мотоблок Зубр. Конкретно ця буде на Зубр. Ось таку виготовляємо і продаємо трьохточкову навіску. Складається з верхнього підйомника, нижні щоки, дві. Метал тут 10-12 мм товщиною. Ось потім нижнє кріплення до чулків трьохточки. Центральний гвинт, бокові тяги, два пальці, потім ці цепки, перехідник під палець, і попросив клієнт, щоб зробити йому зразу перехідник під автомобільне яблуко, щоб прицепом воно було чіпляти, і ось така підйомний механізм, ручний підйомний механізм, буде правильно сказати. Підйомник, ця ручка і тяга. Ось такий комплект трьохточкової навіски. Замовив у нас клієнт, веземо відправляти. Коли цікаве замовлення, телефон, як завжди, в підписі.